Сьогодні працювали на полі грейдером в таких важких умовах. Ґрунт дуже влажний, болото. Але роботу зробив він свою хорошу. Зараз пройдемо, я вам покажу результат який. Грейдер GT300 марки Demus, виробництво Україна, повністю з імпортних комплектуючих. Результат можете побачити самі. Поле вийшло у нас ідеально рівне. Верхній слой ми ґрунту нерівного і влажного зняли. Ось можете побачити, в яких умовах працювали, яка влажність ґрунту. Тобто сплошне болото, можна сказати. Де було сухіше, результат зразу видно. Працювали ми в Житомирській області на господарстві СПД «Лад». З нами присутствував власник Олександр Олександрович. Він результатом задоволений. Грейдера будемо лишати на господарстві. Наш грейдер має ширину захвату 3 метри. На ньому встановлений блок, який вагою має також 2 тони для кращого притискання ґрунту. Рама в нього завода SAP шведська, колеса БКТ резина. Повністю грейдер в нас гідравлічний, кут атаки з кабіни трактора регулюється. Глибина цим циліндром також з кабіни трактора регулюється. Для цього має бути 3 гідровиходи в трактора. Агрегатується з тракторами від 90 там, до 130-140 кінських сил, ну можна і більше. Також в грейдера присутні ще 2 щитки, які ставляться з боку на ножі, для того, коли накаплюється ґрунт, щоб він присипав ями. Засипав колії і присипав ями. Ножі тут заміні, стоїть 3 ножа, вони по метру. Цей метал, ця броньована сталь, вона повільно зношується. Тобто великий ресурс.